на календарі 11 вересня, п'ятниця. Сонце зійшло о 6 годині 23 хвилині. Захід очікується о 19 годині 14 хвилині. Тривалість дня 12 годин 51 хвилина. Місяць у Леві йде 28-ма місячна доба. За народним календарем 11 вересня відзначається свято усікновення глави пророка Притечі і хрестителя Господнього Івана. День 11 вересня завершує літо. Іван Пісний прийшов, літо красне відвів. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо з Івана Пісного журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима – ранньою. А ось якою буде погода 11 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 11 вересня 2015 року в Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 764 міліметрів ртутного стовпчику, вологість повітря 44%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 16, плюс 21, а в день плюс 18, плюс 26 градусів вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в межах плюс 13, плюс 18, а в день температура становитиме плюс 24, плюс 27 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овни. Для овнів перша половина дня буде наповнена приємними сюрпризами. Ваше обличчя буде прикрашати посмішка, а в душі гарний настрій. У другій половині вам будуть намагатися його зіпсувати, і люди, від яких ви цього не очікуєте. Тілець. Ну і що з того, що ви не багаті як олігарх? Ви багато чого можете собі дозволити. Пам'ятайте, не в грошах щастя, і не засмучуйтесь через тимчасові фінансові труднощі. Вони скоро минуть. Близнюки. Робота повністю захопить вас в цей день, та не забувайте дивувати близьких сюрпризами, вони на це заслуговують. Раки. Зірки цього дня не рекомендують брати близько до серця проблеми, які можуть звалитися на вашу голову. Це все пройде, хоча вам доведеться докласти до цього чимало сил. Вдалими будуть зустрічі з новими партнерами, які відбудуться в неформальному форматі. Якщо цього дня ви будете обережними з грошима, то легко покриєте свої витрати і навіть вдасться заощадити чималу суму. Леви. Нові справи і нові проекти для вас цього дня можуть принести чималі фінансові доходи, сприятливий мир у сім'ї, згода з партнером, відновлення перерваних дружніх відносин. Слідкуйте за прикметами і правильно їх витлумачуйте. Цей день покаже, наскільки найближчим часом зміняться ваші плани. Діва. Це один із найбільш несприятливих днів, щоб починати нові справи або вирішувати життєві питання. Постарайтесь цього дня чітко виконувати вказівки начальства і не давайте привід для невдоволення. Можливі різкі і раптові перепади в настрої, головні болі або отруєння. Терези. Цей день вам необхідно повністю присвятити собі. Всі рішення, прийняті вами, будуть повністю задоволені. В особистому житті все теж повною мірою залежить тільки від вас. Є непоганий шанс знайти взаєморозуміння з другою половинкою. Вона буде вас розуміти з півслова і пристане на всі ваші пропозиції. Скорпіон. Прагнення любити і бути коханими змусять вас сьогодні працювати над собою. Цей день може ознаменуватися відмовою від якихось шкідливих звичок. І треба сказати, цей вчинок буде оцінений оточуючими. Стрілець. Ваша праця на роботі залежатиме тільки від вас самих. Робіть так, щоб довелося менше працювати, а отримувати більше. Козиріг. Протягом дня вам непереборно захочеться допомогти всім нужденним. У цей день ви, звичайно, можете займатися благими вчинками, але при цьому не забувайте думати і про себе. Водолій. Не дивуйтеся, якщо вам зателефонує шкільний приятель або друг, з яким ви не бачились довгі роки. Це буде чудова і незабутня розмова. Риби. Вам варто зайнятися собою. Сьогодні поспілкуйтеся більше з близькими вам людьми. Кудись сходіть разом, тим паче ви давно цього не робили. А ще організуйте вечерю на двох. Такі речі зближують один з одним. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!